Україна продовжує стежити за подіями у Лаврі. Як відомо, держава повідомила монастирю УПЦМП у Києво-Печерській Лаврі про те, що з 29 березня розриває договір оренди. Вчора міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко повідомив, що з Лаври вже вивозять бойлери, столи та стільці. Паралельно також працює міжвідомча комісія, яка має зафіксувати стан музейного майна. Будемо далі говорити з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України, бо є в нас заяви від представників і УПЦ, ми теж їх послухаємо. Вітаю вас в ефірі марафону, пане Олександре, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Пане Олександре, як зараз триває цей процес виїзду? Чому я питаю? Тому що сьогодні ми маємо заяву митрополита Української православної церкви Павла щодо того, що вони не встигають виїхати і взагалі там не зрозуміло. Ми зараз послухаємо, до речі, там фрагмент, але які вони з вами зараз ведуть переговори щодо того, там, щоб залишитись надовше? Чи взагалі от говорять з вами про цю дату 29 березня? Наскільки я знаю, були відповідні листи від Московського патріархату до заповідника Києво-Печерська Лавра стосовно того, що вони не встигають, але насправді процес виїзду відбувається. Це може засвідчити будь-який перехожий в Лаврі. Вивозять бойлери, столи, стулі, стільці, тобто якийсь процес розпочався. Тим не менше, зараз працює міжвідомча комісія, яка має зафіксувати стан збереження нерухомого і рухомого майна, власне, музейних експонатів, які також знаходилися в користуванні УПЦМП. Як тільки комісія завершить свою роботу, можна буде чітко сказати, що було не так. Але, тим не менше, всі ці заяви голосні, з одного боку, не відповідають реаліям, тобто вони виїжджають потроху. З іншого боку, заяви стосовно того, що купола почорніли, так само, як і те, що перекрили печери назавжди, теж не відповідають дійсності. В цьому можуть пересвідчитися всі бажаючі. А те, що говорять представники Московського патріархату, точно відноситься до характеру, власне, служіння російської церкви. Вони себе вважають не священниками, які мають спілкуватися з Богом і з вірянами, а чиновниками від Бога. Пане Олександре, от зараз ми послухаємо один фрагмент, щоб хто не розуміє, можливо, про що йдеться, про які заяви, ми коротенько подивимося і продовжимо обговорення. Нам дали время 2 недели. До 29 марта выселится собитель. Мы не сможем этого сделать ни под каким предлогом, потому что за 35 лет братья сделали все то, чтобы благоустроить жизнь для монахов, для паломников. Здесь у нас все то, что необходимо для жизни. Кухня одна, вторая, вышивальный цех, прачечная, потому что много приезжает паломников. Сегодня у нас нет места, нас некуда все это отвозить. Оставлять мы ничего не намерены. От бачите, що говорить митрополит Павло? Вибачте, що я процитую мовою агресора, але це цитата. Ні під яким предлогом? Тут 29 березня. Я б не серйозно не сприймав всі ці заяви, тому що їх було досить багато. І в мене тоді питання, куди бойлери перевозять? Кудись є, що перевозити. І хотів би наголосити на наступному. Не братія зробила, а прихожани зробили. Прихожани жертвували Лаврі. Вони не жертвували конкретному Павлу. Вони жертвували Лаврі. І навіть сам вивіз того, що було там зроблено, це вже ставить певні запитання. Крім того, хотів би наголосити, що там є багато новобудов, а це об'єкт ЮНЕСКО, на яких нема відповідних документів, дозволів. Тому законність таких новобудов, оцих всіх прачечних і їдалень, теж викликає законні запитання. І ще важливий момент. І міністр, і священнослужителі є громадянами України, які мають поважати закон.
Тому ми відповідно розраховуємо, що громадяни України, навіть якщо вони належать до священнослужителів Московського патріархату, цей закон будуть виконувати і його дотримуватися. Пане Олександре, ми зрозуміло показали не все це звернення, але там був такий момент, який ми, ну, я скажу чесно, навмисно не захотіли показувати, бо це звучить як заклик до не дуже хороших дій, але там йшлося про те, що обов'язок вірян захищати їхню святиню, знову ж таки, це цитата. От про що може бути цей заклик? І, ну, я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі. От як уникнути цих наслідків, які можуть бути стояти за цими словами? Я думаю, віряни мають розуміти, що це не захист святині. Святиня належить державі, і там наше життя буде продовжуватися. Це захист Мерседеса митрополита Павла. Пане Олександре, знову ж таки, як зараз відбувається от процес виїзду? Хто контролює, що саме вивозять представники Української православної церкви зараз з лаври? Відповідно, є представники МВС і СБУ, є перевірки на виїзді з лаври, тобто цей процес контролюється. Якщо, скажімо так, комісії ті, які зараз проводять опис, ви знайдуть, я не кажу, що це буде, але ми моделюємо ситуацію, що чогось не вистачає, яким чином буде вирішуватись це питання? Згідно закону, знов таки, кримінальні впровадження і відповідальність. І ще щодо, знову ж таки, повернусь до 29 березня. Якщо 30 березня ми приходимо в Лавру, там залишаються представники УПЦ. Які дії? В принципі, ми маємо діяти всі згідно закону. І правоохоронні органи, і міністерство, і заповідник. Але давайте, так мовити, рухатися послідовно в цьому питанні. Там десятки будівлі в цій лаврі. Нам потрібно підписати, відповідно, акти прийому-передач цих будівель. В першу чергу тих, які належать до історичної нашої культурної спадщини. Печер, наприклад, де зберігаються мощі святих. Але так само там є новобудови. Можна підписати акт прийомки передачі, якщо вона незаконна. Тобто будемо рухатися від об'єкту до об'єкту. А що робити тоді з такими новобудовами? Гарне питання. Або їх узаконювати і розуміти, яким чином їх може використовувати держава, або переносити в ті місця, куди поїхали бойлери. А от якщо їх залишати, яким чином це може вплинути на те, що це об'єкт ЮНЕСКО? Наскільки я знаю, в об'єкти ЮНЕСКО там взагалі там дуже все строго і не можна нічого змінювати, вплоть до того, що замість звичайних вікон дерев'яних поставиш пластикове і все, втрачається статус. Це гарне запитання, але тим не менше ми поки що не мали приписів з боку ЮНЕСКО, крім того, що ми розуміємо, що цілий ряд об'єктів не отримали відповідних дозволів, як в першу чергу від міської влади, заповідника, і нам потрібно з кожним об'єктом розбиратися окремо. Але головне, що я хотів би наголосити, все це буде відбуватися згідно закону. Коректний, послідовний спосіб. Держава має управляти тим, що їй належить. І на даному відрізку часу всі ці, так мовити, вся ця риторика, яка, на мій погляд, є не сумісною зі статусом священнослужителя, має піти в минуле. Часи, перепрошую, коли представники Московського патріархату намагалися впливати на рішення держави Україна, минуле. Дякую, пане Олександре. Ми почули вас. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Також ми просимо прокоментувати ситуацію релігійного оглядача «Укрінформу» Ярославу Міщенко. Ми з вами перебуваємо на території Лаври. Як вчора і повідомляв міністр культури та інформації, процес відселення, виселення кліра і духовенства Московського патріархату, переселення та іде в штатному режимі. Ми вже зранку побачили, напевно, три фури і кілька маленьких мікроавтобусів, які завантажуються. Дуже багато легкових машин, які завантажуються майном. Ця ситуація нормальна. Люди жили тут протягом десятиліть. Ну, так якби природні, що вони мають якесь майно, яке хочуть вивезти.
Ми не забуваємо, що це майно було зароблено на території Києва завдяки коштам вірян і лояльності української держави. Але головне, що я хотіла би підкреслити, що всю братію практично, хто не був яро відданий та Путіну чи Кирилу, всім їм держава пропонувала лишитися в лаврі. І я чомусь не залишаю надії, що після того, як будуть результати міжвідомчої комісії, як зроблена інвентаризація, тобто коли держава почне новий цикл своїх відносин вже з новим монастирем, то всі монахи, ті монахи, які хочуть повернутися, звичайно ж повернуться. В лаврі ніколи більше не припинятиметься молитва. Україна – консервативна християнська держава. Щоб там написали, не писали інші підзаконні акти. Та? Але Україна не може собі дозволити мати лавру як острівець руського міра. Лавра повинна бути християнською святиною, насамперед, яка виховує людей у лояльності до свого народу. На цій території ніколи не має вже ступати нога якогось резидента. Тут не повинна, ніколи не повинна відбуватися ганебні випадки спроб завербувати когось з наших військовослужбовців. З української лаври поїдуть проросійські єпископи на своїх мерседесах, але тут залишиться віруюча братія, вона повернеться сюди, всі, хто захоче.